один в каное. На фоні навчальної дошки співають про шахи. Хоча грає в них тільки одна барабанщиця Олена. Разом вони грають музику, яка, зізнаються, лється прямісінько з душі. Уся їх творчість – то плід гармонійного спілкування. Ми збираємося і десь півтори години п'ємо чай, а потім трошки… В одинку пограємо. О, ти нас дав. От, так що це не зовсім її від музики залежить, просто може якось ми так троє знайшли себе і нам добре. Це дуже велика якась радість знаходити людей, з якими мені хочеться йти там далі по життю. Ну, якесь таке усвідомлення, може так глобальніше, скажу, свого покликання. Барабани, гітара, губна гармоніка, трішки фортепіано і навіть музичний інструмент з борщовика. Усі учасники гурту мають музичну освіту, але у своїй творчості акцентують на живому звучанні та нестандартному баченні світу, з чим і завітали у Рівне. У нас є ціль донести до слухача свій внутрішній світ. От. А вже що він з нього візьме, чи почерпне щось для себе близьке чи ні, це вже, напевно, таки в нього треба питати. Очікуємо такого теплого, теплого, простого прийому. Аби зустріч була по-домашньому теплою, організатори дозволили вхід на концерт гостям, взутим у капці. У напівтемряві під барабани і гітару впродовж 2 годин рівняни насолоджувались ліричними мотивами. Новини Рівного.